Важливий електричний елемент, який здатний зберігати енергію і вирівнювати напругу в схемі – це конденсатор. Конденсатор – це пасивний елемент, призначений для зберігання енергії в своєму електричному полі. Для постійного струму конденсатор має безкінечний опір, а для змінного немає опору взагалі. Він складається з двох провідних пластин, розділених ізолятором – діелектриком. Пластини зазвичай являють собою алюмінієву фольгу. Діелектриком часто є повітря, кераміка, папір, пластик або слюда. Коли джерело напруги підключено до конденсатора, він накопичує позитивний заряд на одній пластині та негативний заряд на іншій. Заряди будуть різні за величиною. Кількість накопиченого заряду пропорційна прикладеній напрузі. Головна властивість конденсатора – це властивість накопичення електричного заряду – ємність. Ємність – це відношення накопиченого на обкладках заряду до напруги між обкладками. Полярність для такого конденсатора неважлива. Давайте заглянемо всередину циліндричного конденсатора. Їх називають електролітичними. Вони мають полярність, і підключати їх в схему потрібно плюс до плюса. Під захисними шарами конденсатора знаходиться рулон, в якому загорнули анодну фольгу, паперовий роздільник, насичений електролітом, і катодна фольга, накрита також паперовим роздільником. Також існують змінні конденсатори, ємність яких можна змінювати. Давайте на прикладі такої схеми розглянемо роботу конденсатора. Опір резистора ми вираховували в відео про резистор. Коли батарейка підключається в схему, світлодіод загорається не зразу, а тільки тоді, коли конденсатор буде повністю заряджений. Коли батарейку відімкнути з схеми, то конденсатор почне віддавати накопичену напругу через світлодіод, і він почне плавно гаснути. І цей процес можна збільшити, збільшуючи ємність конденсатора.